Більше не разом. Колишній чоловік Слава з Неангелів, пластичний хірург Едгар Камінський, після року стосунків розійшовся зі своєю дівчиною, арт-директоркою Жана Гріцфельд та Ольгою Богатою. Про це сама Ольга повідомила на своїй інстаграм-сторінці. Іноді, на жаль, так буває. І якщо люди чесні по відношенню до себе і одне одного, закоханість пройде, а повага залишиться назавжди. За словами жінки, рішення розійтися було спільним. При цьому вони з Едгаром залишилися друзями. Сам пластичний хірург поки ніяк не прокоментував їхнє розставання.